Друзі, доброго дня. Сьогодні ми відвантажуємо в суботу черговий комбайн, це кейс 2388. Зараз в Полтавській області, недалеко від Полтави тут. Так і красний приїхав з Данії, доволі швидко, до речі, за 5 днів комбайн вже ось стоїть вивантажений в господарстві. Телефонуйте до нас в компанію AGROX, ми вам привеземо гарну техніку з Європи з мінімальним напрацюванням. Працюємо чесно, швидко, оперативно. Доставляємо техніку до 7 робочих днів, вона буде вже у вас в господарстві. Телефонуйте, ми знаходимося в місті Полтава, на вулиці Міщенка 2. Заходьте в гості на чай, каву і підберемо вам техніку для вашого господарства. Дякую, підписуйтесь на канал в TikTok, Viber і всі інші соціальні мережі. Дякую вам.